Близько 500 російських загарбників знищили українські воїни за добу, що минула. Відчутних втрат зазнала і техніка ворога. Оборонці України знищили, зокрема, 32 артилерійські системи, 8 бойових броньованих машин, 11 безпілотників та збили 8 крилатих ракет. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на ранок 18 травня, такі. Українські воїни ліквідували 201 110 окупантів. Російська армія втратила 3773 танки і 7373 бойові броньовані машини. Знищено 3198 артилерійських систем загарбників та 563 одиниці ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 318 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6073 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2759 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 990 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 418 одиниць. Дякуємо нашим захисникам. Приєднуйся до лав Збройних сил України.